Шановні наші жінки, ви – головна окраса нашого життя. Напевно, зі мною поводиться кожен чоловік, що саме заради вас ми живемо та намагаємось змінити цей світ на краще. З першого і до останнього дня життя чоловіка береже жінка. Першу ласку і турботу ми відчуваємо з дотику маминих долонь. Далі головним стимулом для досягнення в житті стає кохання і та єдина, яка дарує родині тепло і дітей. А на старість років саме жіноча турбота є порятунком від самотності. Не дивлячись на вашу ніжність та чарівність, ви іноді набагато сильніші, ніж ми, чоловіки. І це побачив весь світ. Коли на Майдані жінки підтримували своїх чоловіків, приносячи їм їжу, ковдри і ліки, ви не боїтесь стояти на передовій і захищати рідну землю, пліч-опліч з чоловіками. Вашу материнську любов відчувають солдати в АТО, коли ви передаєте волонтерам допомогу. А сьогодні, в нелегкий для нашої країни час, саме ви підтримуєте на своїх тендітних плечах Україну, гідно виховуєте дітей і бережете віру у майбутнє нашої держави. Також ви є наша гордість, наші берегині. Я від щирого серця хочу привітати вас зі святом весни та жіноцтва, побажати вам миру у вашому домі, бути завжди чарівними, відчувати любов, коханих, бачити щасливими ваших дітей, знати, що про вас турбуються і цінують понад усе. З 8 березня, Сергій Павлюк.